Якщо дозволите, знову ж таки, виходячи з драматургії нашої дискусії, я хочу сказати одну річ. Держава і державне управління – це завжди ухвалення рішень. Абсолютно ідеальних рішень немає, тому що ми не в ідеальній ситуації перебуваємо. І перед будь-яким державним управлінцем будь-якого рівня, я з Сергієм згоден, що має бути програма і бачення. І таким чином через голосування в парламенті отримати легітимність дій в певному напрямку. А цей напрямок міг би передбачати наступне. Ми, умовно кажучи, маємо титановий актив. Якийсь він є. І сьогодні ми, він обтяжений. Це не питання і не проблема діючої влади в тому, що протягом десятки років так чи інакше накопичувалися борги, були судові позови, якийсь там клубок, воно все закрутилося. Але от воно є те, що воно є факт. І у держави є вибір. Або запропонувати на конкурсних засадах, і отут я вже погоджуюсь з Олегом, що нам треба ефективний власник. Бо діючий актив в державній власності генерує збитки. Це зрозуміло, Фірташ. Так Фірташ же на цьому активі сидить, він же його зараз купить, якщо він не зміниться. І коли ми ухвалили рішення, що ми приватизовуємо, то, наскільки я зрозумів Сергія Лещенка, сьогодні ніхто, не ізраїльтяни, не американці, не британці, ніхто, окрім Фірташа, інтереса до цього активу не проявляє. Це ж так треба створити умови, щоб тільки Фірташ проявляв до нього інтерес. Я ж знову ж таки, я не спеціаліст, я правник. Угу. Але дилема полягає в тому, або ми виставляємо і віддаємо тому, хто купить, і відповідно в цьому контексті позбавляємось збитків, або ми і далі це тримаємо і генеруємо збитки для бюджету і для держави. Дуже коротко. Дуже коротко. В цьому сенсі, я не вважаю. Єдине, що Сергій правий, треба відверто про це говорити. Так, дуже коротко.